Добрий вечір, шановні глядачі, телеканалу Новий Християнський. Я радий вас вітати в студії програми Я бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо людей, які зможуть розповісти, що Бог впливав на їх життя і вони бачили його прояви в своїй долі. Сьогодні не виключення. Сьогодні у нас теж цікава людина. Я гадаю, що ви всі пам'ятаєте, як. У 17-му році молодий хлопчина поїхав через кордон в Білорусі. Там був затриманий ФСБ сьогодні. В студії його батько Ігор Гриб. Добрий вечір. радий вас вітати. Знаєте, я от всю вашу історію трагічно слухав, і я представляю, яка це була біль, яке це було страждання для батька побачити, що. Молодий хлопчина, який ну, ще життя не бачив, він попав в руки от цього КГБ, ФСБ. І знаєте, коли я читав вашу біографію і прочитав таку цікаву річ, що ви перемогли на конкурсі у 2018 році на посаду начальника відділу з питань осіб, позбавлених особистої свободи. Міністерство з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб. Ваша особиста, можна сказати, трагедія вас подвинула на те, щоб ви почали займатися всіма людьми, які стали заручниками цієї Російської імперії, ФСБшної влади. Пане Ігрі, ну. Розкажіть, будь ласка, як це все сталося, як ви це все почали робити, і в чому була ваша е, діяльність? По, ми беремо по міністерству, так? Так, так? Дійсно, в 2018 році вже стало питання необхідності в масштабах держави опрацьовувати питання політичних в'язнів. На той момент, коли це питання було вирішене, створення. Цього окремого відділу при міністерстві політв'язні було порядка дай Бог пам'яті десь 75 чоловік приблизно. які людей, осіб, які були затримані Російською федерацією на тимчасово окупованих територіях України з політичних мотивів. Звучиться так: з політичних мотивів. На той момент і стала необхідність виникнення такої категорії людей, якої раніше не було в, в Україні, в практиці держава Україна. Необхідність займатися долею цих людей. Це був створений відділ. Я його очолив, і з нуля ми почали напрацьовувати нормативну правову базу, почали напрацьовувати базу цих людей, які. З цих політичних умов попали заграти в на тим і ще раз підкреслюю, на тимчасово окупованій території України, і які частина їх була вже вивезена на територію Росії для або для відбуття покарання, або для проведення якихось дій. Як показує практика, фактично більшість із них. Не проводили ніякої, ну скажем, диверсійної чи якоїсь діяльності, а були засуджені чисто з якихось. Поглядів е, спецслужб Російської або Федерації… або навіть було сфальсифіціровано. Як це було я, стосовно вашого сина? Я, я, я зараз підведу по сину там трошки інше. Вони там це було проведено спецоперації, Це ми зараз можемо казати. А я беру тих основних людей, бо більшість із них фактично це були кримські татари. На той момент, 18-му році, хочу надати. Окупований був Крим. У нас тимчасово окупований і окремі Донбас, райони Донецької Луганської області. Більшість людей було, ми не беремо Донецьку Луганську область. Чому? Тому що в на окупованому Криму Крим... в Криму Росія встановила свою владу, свої суди, тобто своє законосудочинство, і наші громадяни прислідувалися вже по їхньому судочинству, і вони де юре ми мали можливість відслідкувати, яким чином на яких підставі їх затримують. Е, яким чудом судочинство проходить? Ми мали можливість бачити ці суди. Ми мали можливість надавання ну, а, а Це були такі квазі держави, що там, там навіть не зрозуміло було, було все. це була чорна фактично дра. розумієте. там, це було Росія не, не визнавала, що вони там е, існують, що їхні війська там є, що їхні там. Органи державної влади є це була фактично чорна дера, і там ті суди, які так звані суди, чи так звані сили, які там були, вони не То, Україною. Тобто з Кримом, так як він входив в Росію, да можна було спрацювати на юридичній площині з міжнародними організаціями О, так, і так, так далі. Так, ми це могли і відслідку... головне. Ми мали можливість відслідкувати все це діло. Ми відслідкувати яким чином ще раз я повторюю, за що, як людей цих беруть, як їх засуджують, і потім в подальшому відслідковувати їхню долю. Те, що стосується людей, які затримувалися ще раз на тимчасово окупованих територіях Донецько-Луганської областей, то це ще раз повторюю: це чорна дара. Там там було це просто зробити, було цього неможливо. І від цього виникало багато питань, від цього виникало багато. Непорозумінь, але поступово нормативна правобаза уточнювалася. Держава в подальші роки, спочатку цей статус надавався тільки тим, хто в Криму був, поступово, поступово дійшло до того, що при наданні підрозділи. Скажіть, підповідних... будь ласка, от це тільки обмін людьми, які були засуджені в Росії, за, ну, наприклад, там, по всім, всім речам. Чи можливі все-таки якісь міжнародні суди, де можна було б доказувати правоту людей, які були засуджені в Росії? Ну, дивіться, до 2022 року 22-го року, фактично, обмінів, яких обмінів, це був один обмін в 2019 році, 7 вересня, коли повернулися. Наші 11 політв'язнів, які сиділи там. Це Сімцов, Корченка, Сущенко, так, Баук, так, так. І так далі, і так далі. І моряки наші повернулись тоді, які були вашого теж повернули. повернули да. Він вже на той момент був засуджений на 6,5 років. А він був там більш трошки більше двох років. От, і моряки повернулися. От він обмін. Це був обмін, який. Після того, як президентом став Зеленський, і я так розумію, що Російська Федерація зробила жест такий, скажімо так, такий жест поміняти. Тіпа ми тебе признали, да? зробити. Чому? Бо при попередньому президентові вони, ну скажімо так, цього намагалися не робити. Хоча і, і там були обміни. А, от. А тут виникла ситуація, що ну це все теж не все так просто, бо Російська Федерація забрала з України в обмін. Вони забрали самих, такі слова, що топових своїх там реальні були шпигуни, диверсанти які топові... А віддали які, нам... Від, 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 ну, а віддали людей... Віддали які, всі сплатсовані справи. Які нічого не, не скоїли. Ну, дивіться. Ну, візьмо, візьмемо, ну, самого відомого Сінцова. Олег Сінцов, так. відомий ну, е, да, е, режисер. І так далі. Режисер ми, і так далі. Він був засуджений, йому дали е, е, термін більше 20 років, начебто за те, що вони там Всього навсе там підіжгли якісь двері. Ну, розумієте, ну там як. ну Там, хоч дія якась, розумієте, була. я маю увазі. двері ну, підпалили. Хоч, двері, хоч щось там було. По-іншому ж, якщо взяти, когось виманали е, як Балуха, о, я бочаюся, як. Е, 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 карпюка. карпюка. Є люди взагалі, які. Е, я хочу Карпель, вам сказати, він, він не зміг нічого зробити. Він його ж його зразу там на кордоні і затримали. Його там затримали в теж. Ну, там не будемо зараз про це про нюанси говорити, да, але е, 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 якщо далі я вам буду переходити, ну, не це мав нашу розмову зараз. Там були люди, які взагалі були не те, що далекі, а вони далекі, взагалі від політичного життя, були, був такий е, літвінов, такий, який був засуджений там за. В Магадані він сидів, етапували в Магазан по політичній статті його засудили. Ну, єси б дай Бог йому здоров'я, якщо ви його бачили, це людина, яка із там ну, далекої глибинки Луганської області, там на кордоні, село на кордоні, десь там з Росією. Які там яка там політика? Там день прожити, і, і все слава Богу, у нього. Ну, я не хочу далі там. Але тим не менш, його посполіти йому, вибачте, за вираз впаяли, іншу слово не підтримує. Знаєте, я три слова хотів би для наших глядачів сказати. Іноді ми бачимо, люди повертаються на окуповані території з України, і вони думають, що Росія це ж така країна, як і наша. Вам не потрібно так думати. На вас можуть сфальшувати любу справу. І зробити вас за 5 хвилин терористом номер 1 у світі. Підтвердження ваших слів. Я коли з 2018 року почав ну, вже професійно займатися очолювати відділ, до мене ж почали надходити відповідні звернення, ми почали опрацьовувати ці випадки. І мене дивувало, що з 2014 року фактично йде війна вже почалась. Окуповані території. І люди, от ви правильно кажете, продовжують їздити на окуповані території. І мене дивувало, як ви не боїтеся їздити туди е і думаєте, що вас ніхто нічого не, ну, не затримає. І затримували, і засуджували, і потім до нас зверталися. Я задаю питання. Ну, шановні, от, Чого ви туди попхнули? От, ну, от як? Я на кожному ефірі, я багато по ефірам тоді ходив. На кожному ефірі тільки я старався доносити. Так, отходять. Не, не, я, я да, не тільки, а ну, а всі, хто до цього дотичний був, доносили не їдьте, не можна цього робити. І, і потім починаєш дивитися ці заяви. Да? Людина поїхала в 17-му туди році, в 18-му туди році. Да, я розумію, бувають різні причини. Бувають родичі, бувають. Ну, там родичі, коли ті, е, перевозчики, да, які возили, знаєте, були багато да, там, ну... там, умовно, Луганськ. Там Київ і їхали там через Білорусі, і так далі, або ще щось. Ну, це зрозуміло, людина під своє життя і свою свободу вона небезпеці підставляється таким чином. І тим не менш люди їздили, і людей таких деяких брали, засуджували, і вони попадали за грати. Яка їхня зараз судьба? І обмінів Так от Це от треба ще... попередити всіх. Так попереджається, скільки років. Чому? Вже? Тому що от зараз така тенденція, знаєте, от людина там з окупованої території втекла на територію України, вона не знайшла тут житла нормального, не знайшла тут нормальної, можливо, роботи. Ну, це теж претензії до держави. Да, чому вона не знайшла? І потім вона повертається назад. Ну якщо зараз після другого року. Після Бучі, так. після інших міст, людина повертається на окупований ну, територію. Тобто я вважаю, що це люди ем, колаборанти. Я, от, я, моя особиста точка зору, я не сприймаю. Я не сприймаю, що там е, ті, хто хотіли виїхати за кордон, як біженці виїхали, люди якісь е, сподіватися. Дайте, я вам скажу так, може, ви так вважаєте і маєте право на це, але о, знаєте, я подивився на оцих. Людей, які вже там в віці, да? і ти розумієш, що вони, вони все своє життя за ту хату, за ту квартиру нещасну, вони трималися. Понімаєте? І я думаю, ну, знаєте, може, може зробити скидку на те, що от, от люди якісь там вже е, е, пожилі. Ну, ще раз, приклад Бучі, коли е, ну що далі ще казати? Коли йде, вбити, можуть просто так, просто так навіть не те, що тебе звинувачують про українських позицій, а вбити перед... те просто за те, що холодильник твій забрати чуні таз вибере. Перед тим, як е, захопили Авдіївку, я поїхав по підвалам. Ну, ще mm -hmm. вона була, е, там 110-та бригада стояла, вони її так міцно тримали, тому mm -hmm. е, нормально все. Я як там з нашим капеланом ми поїхали. Я от по підвалам пішов, стільки там людей сиділо, Да. Я кажу, чого ви сидите? кажу. Ви ж бачите, ну вже нема приміщень, вже все ж розбили. За що ви тут тримаєте? Шо, за що ви тут тримаєтесь? Ви знаєте, я нарвався на ну, на такі грубі е е е вислови. Ждуни, вибачте, виходить. Вони кажуть, а як ми тоді сюди попадемо, коли Росія захопить це все? Я кажу, а навіщо вам сюди попадати? Я кажу, так у мене тут квартира. І от, знаєте, я б не, я б не сказав, що воно там колаборантське в голові, а от воно більше таке собственническе, що от тут моя квартира, і я все одно тут хочу жити, і все одно я хочу. Бути. І знаєте, навіть так, от, ну, хоча ми й допомогу, там, і харчі привезли, і все. все І все одно от був такий, знаєте, от такий конфлікт якийсь, да, що. Що ви нас тягнете, що ви нам там можете дати, що ви нам там можете предложити. Ну, як до чого це все? Оцю небезпеку кожен українець має відчувати. І якби Росія не заманювала наших громадян там з якимись кращими речами, ось вам простий приклад: взять молодого хлопчину і накласти на нього, що він там щось хотів підірвати, щось хотів взірвати. І як ви кажете, фактично всі справи вони фальшовані. Да. Так це ж ви берете ще раз: це ж ви берете приклади з політичних в'язнів ще до 22-го року. Після 22-го року, як то кажуть, маски зірвані були. І вони сюди заходять, фактично вже не скривають, вони заходять як захватчики, як окупанти. Які заходять на свої землю, як це вони вважають своє вже землі, і вони роблять все, що заманеться. Які можуть бути квартири, які вони можуть забрати все майно, можуть забрати. Ну я вам хочу привести випадок. Такий був ще до 22 року. Ще в міністерстві працював. До мене звертається моя спів... знайома Одна каже: так і так, випадок вона сама була із Луганська, і звідти виїхала. А її подруга залишилась там. В неї був бізнес, там точки, е манікюрні кабінети, якісь щось таке, я вже не пам'ятаю, Ну, мережа ціла. Каже: допоможи, ви, ви допоможіть". говорю, Що таке трапилось? Її там взяли і і, і, і там, значить, її звинувачують у е шпіон, шпіонажі на, пор... на користь України. Я кажу, а вона щось там була? Де ні, не була вона, вона просто почала. Вона надумала виїжджати звідси. Ну це вже був, здається, мені 18-й рік. Mm -hmm. Тобто з 14 по 18 вона надумала виїжджати. І вона почала розпродавати бізнес. А, а до неї приїхали, коротше, забрали гроші, забрали ці, всі її торговельні точки і ще й впаяла їй статтю за, вибачте, за виріс, за шпигунство, і її там почали, по неї почали вести справу цю. Я кажу, ну так треба ж думати, було раніше. Ви що, Очікували, що там буде судочинство. І от стала позиція. Вона хто? Вона політичний вона особа, яка політи... переслідується з політичних поглядів. Хто ця жіночка, яка е, залишилась на окупованій території, вела там бізнес. Потім, коли її там почали, е, ну скажімо так, підрізати крила, трошки вона вирішила поїхати. От як її? Хто вона? От на вашу точку зору? Ні, Ну це люди, які просто не думають. У них нема е, от такого розуміння, що є е, Україна, що є Росія. В них нема цього розуміння. І от, от прийшла от, Росія. У них оці стерті, оці кордони в разумі. Да? І це наше, і це наше, от це мова наша, культура російська наша, росіяни гарні люди. А Україна, ну це теж наша. Це тут ми теж живемо, тут теж. Ну ми ж як помні, як вони всі казали завжди, да? як до мене. Під час там, конфлікту один армянин прийшов і каже, каже от чому Росія з Україною воює? Ви ж один народ. Я кажу, так ви ж теж, кажу, з азербайджанцями, один народ. Вони кажуть, Ні, ми не один народ. Я кажу, так і ми ж не один народ. Це ж потрібно розуміти. Знаєте, Оця, оця думка вона була завжди. А ці люди просто не думають, треба думати. Хто ти, що ти, ідентифікація повинна пройти в житті. Це підтверджує ваші слова, підтверджує те, що в Україні мала вже пройти за ці всі роки українізація. Вона мала вже відбутися. А в нас, ну, 90-ті роки, мені важко назвати, що там щось було взагалі. 2000-ті роки спочатку. знаєте, при Кравчукці, от трошки було. З'явились українські пісні, з'явились українські фільми. От було трошки, буквально там два-три роки. Потім Табачник, потім Кучма. Табачник, ви згадайте, да. голова його що там, адміністрації, чи що там було вже, як вона називалася на той момент. От я вже не кажу, що потім трошки при п'ять років при Ющенка, коли став там, ще трошки робив, а не відбувалася українізація, але це було не, не таке, не в тому вигляді, не в тому обсязі, не так як вона мала бути. В правильно ви кажете, що в головах не пройшло ніякого перелому. Що у нас включаєш телевізор? Там російські серіали, російське все, російська попса, російський, фактично російський інформаційний простір в Україні, плюс канали Інтер, плюс канали, теж один плюс один, які вже Україна е, які, Україна, які е, ну, транслювали, е, вибачте, мені про російські наративи і вносили всі роки в, в українських голову українських громадян цю російську ідеологію, все ж таки. Це і є все наслідки те, що ми маємо зараз е е цю війну, те, що зараз вже йде в цю відкриту, відкриту вже війну. Вже то, що... Це є логічним продовженням відсутності українізації, відсутності саме ідентифікації людей. Правильно ви кажете, що у людей повністю було розмите це діло, бо, враховуючи, це, яка кількість в Україні було людей, які сюди були привезені з території. Колишнього Радянського Союзу, в більшості з Росії, які завозили сюди в ті хати, там, де люди померли від Голодомору, або завозили, завозились просто там на Донбас, коли ще е завозились туди, там на заводи, на фабрики, які там будувалися, розмувалися. Це є принцип радянського союзу, царизму і радянського союзу розмить розмитий. Етнічний простір, який був в Україні. Те, що ми маємо зараз бачимо в Маріуполі. Кого туди завозять зараз? Так. Росіян не вистачає, завозять вже взагалі привозять з Середньої Азії, туди розсіляють. Але заміна українських громадян, щоб тут їх не було, щоб не було українців. Таким чином, нема автохтонного населення, нема відповідним чином, хто буде за це боротися. Це є позиція, імперська позиція Росії, яка проводиться у всі роки. Пане Ігорю. Ну, тепер давайте трохи про релігійні питання. Знаєте, от ви мені розповіли перед програмою, що ще в 90-х роках, коли ви працювали прикордонником, і одна з ваших таких задач це була праця з населенням. Да, у вас з'явилась така думка, що треба залучати до військовослужбовців, до впливу на військовослужбовців. Священників, і, мабуть, це такий був, ну, перші такі думки для того, щоб з'явилася в Україні Капеланська служба. Ну, слава Ісусу Христу добре, сьогодні добре. ця Капеланська служба є. Знаєте, я от буквально позавчора повернувся з одного підрозділу, де ми Молились, затверджували нашого капелана. Він отримав наказ на те, що його призначили капеланом. Це дійсно велика справа. Чому? Тому що я бачу капеланів поважають, до них дуже добре відносяться, їх приймають як авторитетів духовних в, в Збройних силах України. От звідки у вас така думка з'явилась тоді ще в 90-х роках? Назвемо це Промисел Божий, назвемо це, як людина розвивається, розвиток, саморозвиток людини. Можливо, це з цим пов'язано. Можливо, це пов'язано все ж таки з тим, що на той момент в 90-х роках все ж таки церква почала розвиватися і. Ті багато тих речей, які були в, в Радянському Союзі, недоступні, їх ми просто не бачили, не чули. Е, вже при вільній Україні воно воно пішов. Цей розвиток, і ці думки е, вони почали залітати. Все ж ну, ви ж працювали за собою складом. Так, да, звичайно. Я працював, я служив е, ну, це, як в, Замполіт, то е, е, було чи? Ну нема замполітця трошки. Це. Це, він же теж працював, але замполіт в радянській армії це був представник партії у військах. Ну, це да, про, да, це да. проведення, основ, Основна мета це ідеологічна підготовка особового складу. А ви більше по психологічні? А, а тут більше, ну це комплекс був. Звичайно, це і психологічна підготовка, і інша підготовка, яка впливає в роботу з особовим складом в комплексі, бо не може бути там якийсь вузький напрям. Робота з людьми це основне. Добре, Вержави? можна так да. сказати, що. Десь ви відчули там на, на на рівні інтуїції, що одного психологічного вплаву, впливу замало. Важливо, щоб ще й духовний якийсь. Був. Безумовно, безумовно, десь я відчув, і е, я вже вам розповідав, що це було, що коли я вже почав задуматися над цим питанням, що треба залучати, якраз з'явився на той момент я служив Чернігівському прикордонному загоні і був призначений на кафедру е, новий єпископ, якраз який. Володи Каникан, і в мене виникла така думка з ним зустрітися і запросити його для проведення бесід з нашим персоналом. Ми познайомились чудово, три з половиною ми працювали. Чудово це робили, поки, на жаль, він помер в молодому віці. Але були, були призначені капелани, які вже священники, які, чи капелан слова такого не було. На той момент, бо не було ні нормативної правобази, не думок ще про це не було, ніде це було щось таке, знаєте, захмарне на той момент на 90-х роках, щоб будь якісь священики тут служити. Навіть, знаєте, як, навіть мрій таких не було. Але вже була. Оці були перші кроки, коли почали приходити і працювати з особовим складом священики, в цьому вже була необхідність. Я вже побачив, що є потреба в цьому. Ну, Тобто, розумієте, він прийшов, і священик, і. Відгуку відкалку не було, то ну, ми, може б і не працювали. А так, коли побачили, що є ефект, люди звертаються, люди е, їм цікаво, ми почали цю проводити роботу. Я почав проводити цю роботу, і відповідним чином, вже коли потім був приведений на службу в Київ, то цю роботу було тут уже продовжено і. Ну, скажімо, продовжено, розширено, і потім вже і я був залучений вже до безпосередньо цієї вже виникнення капіланської служби вже в масштабах держави. Ми тоді напрацьовували, от була така рада, зараз ви казала, мені існує вона при Душпасторської опіки, місті. рада, опіки, при міністерство оборони оборони, да. там, де входили всі конфесії основні, які є в Україні, там ми. Напрацьовували нормативну базу на той момент, яка, бо все з нуля напрацьовувалось. Ми обговорювали е, всі ці положення, обговорювали, е, бо у кожного в кожної церкви в свій напряму були свої думки, шукали консенсус, шукали ці речі, які ми б е, е, і знаходили, і розвивали ці питання. І, і слава Богу. І дійшли, бачите, є закон про капеланську службу, служить капелани зараз. В, в, Збройних силах та інших військових формуваннях. бо ну, вони є у всіх національній гвардії, державній прикордонні служби. Значить, і в національній поліції теж починається процес зараз тільки на громадських засадах, але я думаю, що воно переросте і це буде посада вже така адміністративна. Можливо, багато речей, хочу сказати, залежить і від точки зору. Деяких посадових осіб, які можуть сприяти, а можуть не сприяти е капіланські служби, бо на жаль, до сих пір бабачесь, а прикордонна служба вона входить до міністерства е е е е справ е е е зразку західних країн Європи. Зробили що і Національна гвардія, яка була окремою раніше структурою, і Держприкордонслужба, яка була окремою структурою, їх ввели в оперативне управління МВС, Міністерства внутрішніх справ України. Хоча по суті, ну це є окремі структури, які значить капелан прикордонної служби це теж ну, як Національна гвардія, так? Да? Ні, ні. Національна гвардія, національна гвардія, державна прикордонна служба, державна прикордонна А там служба. теж є посади. Є посади, так як і в збройних силах. Це офіцерська посада. При там є критерії одні і ті, що в збройних силах. О. Що для прикордонників і національних. бачите? Ви мені відкрили зараз очі? І те це, це теж до чого я буду намагатись дійти. Да? Тому що в нас в ЗСУ є капелани, в Нацгвардії в є капелани, в поліції є капелани. при прикордонні слів. Поліції немає на, на громадських засадах. Це вони проводять на а, да. а там є штатні посади. Є посада, тобто, ну возьміш, штатна посада по військовій частині, там, де є зазначена ця особа. Це офіцерські посади. От, і посади, там є певні вимоги для отримання, для отримання, хто може бути, при яких умовах може бути займати цю посаду. Там треба ну, пройти певні критерії. Церква, яка, ну скажімо так, акредитована в державних органах влади і має для цього державні органи влади сили структури, яким є потреба, вони, як би, надають квоту для цього. і... Церква або релігійна організація надає свого представника на розгляд цій структурі, військовій структури, в якій є потреба в цьому представнику. Або це можуть бути православні церкви, або це можуть бути протестантські церкви тобто тут в залежності від потреби. Пане Ігорію, зрозумів. Ну, скажіть, будь ласка, от ми з вами. Народилися ще в Радянському Союзі, все-таки вперше, коли ви усвідомили, що Бог є? Знаєте, я це згадую, згадую, згадуючи своє дитинство, і враховуючи те, що ми живемо в Україні, а не в Росії. Я хочу сказати, бо там в Росії я взагалі не бачу, що там є ну, є церква, скільки, бо я багато їздив в Росію, маючи там родичів, як багато із нас. І я там не бачив взагалі що люди ще до церкви, якимось чином прив'язані. На відміну від України. Ще починаючи з самих-самих, я там не знаю, з яких часів там у бабусі бачив, наприклад, у бабусі бачив церковий, різні церкові книги, книжки, які це в селі, на хуторі, там дійсно світла не було. Які там були щось було. Я ще там я читати не вмів, але я бачу, що це. Або Біблія була, або інше, щось щось було. Такі, з з коряними Ще Там і без обкладинки щось таке, ну розумієте, вона вже стара, щось таке було. От. І все ж таки завжди релігійні свята, храм в селі, храм це був, ну я вам хочу сказати, храмове свято це було на рівні, щоб ну, не ну, основне свято в селі. Оце було. Люди могли в церкву не ходити. Церкви в селі не було, храму свято було. Люди пам'ятали за те, що тут була церква, бо часто церкви були вже клубами чи там зерно. Бачите, не змогла, сховщими. не змогла Російська Федерація. І е, Радянський Союз зламати оці традиції. Не змогла. Религії. І воно переда, і воно передава, передається. Ну, чим воно там, от молоко матері кажуть, чи там чимось. Але воно. І я чітко знав, що в кожному селі є храм. Я не знав і не розумів, може, що таке храм. Ну, що це храмове свято. І що, але я знав, що в кожному селі окремо. Потім я задавав собі питання: а чому окремо? А чому так? Знаєте, от як ну, сам для себе задаєш питання і поступово-поступово. Е, ти е, розвиваєшся. Але ж не треба забувати, що ми тоді були жовтенятками, піонерами, е, комсомольцями. Потім ти хочеш розвиватися, ти ставав членом партії, бо ти вірив в це. І коли е, е, я кажу, да, я був членом партії, я в це щиро вірив, а в ков. В той момент я в кого, в що я мав вірити, що чисто бути дисидентом, я до того ще не доріс, не дійшов. Вірити в Бога і відкидати це, я теж до цього не дійшов. Тобто ну, треба рости. На жаль, після 90-го року, навіть дуже сильний, на мою на мій погляд, поштовх після 85-го року на ну, це люди, які цікавились. Коли відкрилися ці всі архіви, коли відкрилися оцей, коли в Радянському Союзу почали друкувати тоді все, фактично все. І коли оцей пішов потік інформації, який треба було тільки хто цікавився в ну, рамках. Релігійний перелом е... стався в 88-му році. Коли було е, тисячоріччя хрещення Русі, то перелом став дуже сильний. Перестали переслідувати. Це не те, що перелом перестали при переслідувати цікавитись люди почали, люди дуже бачали, чому, як, да бо ну, можемо сказати, по своїх батьках вони теж були далекі від церкви, враховуючи, де вони, як вони виховувалися і росли, але поступово, і так дивлячись на всіх, не змогла Російська імперія викронити це все в нас. І, враховуючи те, що церква е, Тере це. Українська церква це читай Україна, яка відстує інтереси України, яка є джерелом духовним джерелом надбання українців, тому і треба його розвивати. Якщо прийти в московську церкву, ми побачимо грандіозну різницю. Я зараз не буду давати їм оцінку в плані інших, це не тема нашої розмови, але церква українська це дійсно є джерелом того. Спаспадкаємності з історичних частів, до наших днів українства, самовизначення, самосвідомості, і, безумовно, це є тим. Ті річю, яка сприяє розвитку держави. Знаєте, от чим відрізняється людина віруюча від людини? Невіруючий, Да? Людина невіруюча, він каже, я всього досяг сам. Да? Людина віруюча, вона все-таки має в своєму житті випадки випадки такі, коли він каже, ну так, я зробив все можливе, але все-таки допоміг мені Бог. От у вас такі випадки були? Я хочу, знаєте, коли в тебе у людини все добре, ну все добре, і чудово, мені ніхто не потрібен. Коли щось трапляється, коли до кого людина звертається. Як до горя, то до Бога. От, от оце, оце і той яскравий приклад, коли, коли ми починаємо. як е на фронті, там, виявляється, немає невіруючих. Там всі стоять віруючі. А чому? А тому що ти починаєш задуматись уже трошки, в тебе інші цінності міняються. У тебе немає. Ти вже ментально по-іншому усвідомлюєш своє життя, своє призначення, цінності цього життя. І І коли я чую, да я там не вірую ні в що не людина все одно вірить в щось. Назвемо це в удачу, назвемо це в якісь інші речі. Але якщо з людиною попрацювати і то е, е, і підвести її під це ж під визначення, що, що таке удача, чи що таке природа, хто там що зробив, ми підходимо під яке визначення? Так, визначення того, що є начальник цього світу. От, є Бог, який цими процесами, розумними процесами, не випадковостями, Він керує і направляє їх. і… Знаєте, от, о, це гасло, яке з'явилося, що Бог з нами, Україна, вона переможе. Тому що Бог з нами. Да? Ми це утверджуємо на кожному е на кожному кроці, можна так сказати. А від чого прийшло це усвідомлення? Ну, Давайте скажемо чесно: ну, під час війни ми дива побачили. І ще побачимо. І ще побачимо. І ще побачимо. І розуміння все ж таки розуміння, що Україна була і, я вважаю, і набагато в гіршій ситуації, коли, здавалося, вже виходу нема повністю, коли вже вона окупована, коли вона вже фактично зачищена, від як це було після 17-го року, коли сюди трошки після 19-го року, коли сюди Московські орди прийшли, фактично почали зачищати все, що можна було прогресивне в Україні. Коли вже здавалося, що тут вже ну, неможливо якраз якась українізація, коли людей, які там щось із себе представляли, їх просто, просто зачищали. Ані, все одно Україна існує, Україна розвивається. Да, не так бо як би нам хотілося, Так не не так, як так швидко. Так, не настільки з нашим потенціалом дуже образло, я ну, маю можливість бувати за кордоном, і багато де був, і багато з чого бачив, і мені настільки, ну, як сказати, знаєш, який у нас наш потенціал, який ми можемо, який ми не використовуємо, який ми втрачаємо шанс жити краще. Причому в багатьох речах, на жаль, самі собі ми. ну, не даємо розвиватися. Пане Ігорі, знаєте, от я по різним буваю селам, містам, там особливо на території, де вони були в окупації, або десь при, при такі кордоні з Росії території. Да? І, звісно, коли ти проповідуєш там багато людей, все, хтось до тебе потім підходить і каже: помоліться, будь ласка, там, щоб. Сина повернути з полона, щоб там батька повернути з полона. От, ну, такі питання дуже багато, як до пастора, до мене звертаються. І я бачу: от знаєте, у вас було таке горе в 2017 році, ваш син попав в російський полон, і пройшло ну, довгих два роки, перш пер, пер, ніж ви все-таки добилися його визволення. Знаєте, от, якщо є кілька слів на дихання для таких людей. І гарні слова, борітися і поборити. Борітися і, і поборити, це дійсно так. Не треба, не треба сидіти, склавши руки і думати, що хтось десь щось за тебе зробить. Треба... Це перше. Згадуйте, це кажіть. Це перше. Друге, нема таких речей в житті, практично, на мою думку, яких. Які б ти не зміг би зробити. Так. Тобто, ну, умовно, ти хочеш стати президентом, ти, ти можеш. Їм можеш їм стати. Але це, для цього треба робити певні кроки. Займатися політичною діяльністю. Ну, ми говоримо за гіпотетичне, але е, це можливо. Те, нема речей, які неможливо, щось зробити. І за тих рідних, які знаходяться. В окупації, які знаходяться за гратами чи в окупації, чи, чи які знаходяться зараз в Російській Федерації, за них треба боротися, за них треба кричати, за їх розголос треба робити, робити максимально. Коли до мене зверталися вже, коли син повернувся, і, і мені до мене зверталися люди, які там родичі знаходяться. Я казав, «Борі... кричіть на кожному кроці. «Ой, я нам казали не цього не робити. Я говорю, не будете цього робити, за них ніхто знати не буде. Так. І, ніхто, і, ви і, пропадуть, пове... і не знає. І знати... пропадуть, і згинуть вони там, і так. знати ви не будете. І тому це треба робити, і шукати всі шляхи, а шляхи е... шляхи Господні вони невідомі, що як так. робити може. Може бути, це робити, шукати. Я ж коли я, е... ну, трапилось, я шукав шляхи від, не знаю, від президента України. Я дійшов до президента України і до Папа Римського. Ну, скажімо, оцей, е е весь цей спектр посадових осіб, скажімо, які могли вплинути. Я вже не буду казати, ще з інші речі, які я робив, за них не говорять голос. Е але це треба робити добуватися. І тоді стучиться, вам відкриють. Дуже дякую вам, пане Ігорю, за розмову. Хай вас Бог благословить. А нашим глядачам хотів би сказати: прислухайтесь, це рецепт віри в те, що е, якщо людина вірить, і людина все робить для того, щоб перемогти, то можна навіть відбити у такого монстра, як Російська Федерація, своїх полонених і повернути їх назад. І це дуже дієвий такий спосіб. Треба кричати, треба казати. А Папа Римський він не також і далеко, з ним можна зустрітись. І президент не також далеко, з ним теж можна зустрітись. Головне, щоб хтось цього дуже сильно захотів. Дуже вам дякую. Хай, Хай вас як Бог благословить. Добро запрошення. Шановні глядачі, телеканалу Новий Християнський. Хотів би вам нагадати, щоб ви підписувались на наш YouTube канал. А також ставайте партнерами нашого телеканалу для того, щоб ми далі могли розповсюджувати слова віри. Тому що віра вона завжди перемагає. І сьогоднішнє інтерв'ю це ще один доказ цьому. Амінь.